Неспокійна ніч у Росії. Добряче палало на ще одному нафтопереробному заводі. А аеропорт Домодєдово у Москві приймав рейси. Правда, не літаків, а безпілотників. Мене звати Наталія Мартинюк. Вітаю вас на каналі Фабрика Новин. Підписуйтесь та тисніть на лайк під цим відео. Близько третьої ночі, повідомляють російські пабліки, дрони атакували завод у Слов'янську на Кубані. Там виникла масштабна пожежа. Пропагандистські ЗМІ не уточнюють, на якому саме заводі почалась пожежа. Але варто зазначити, що на півдні міста розташований нафтопереробний завод «Слов'янськ-ЕКО». Місцеві повідомляють, що чули звуки вибуху, а перед пожежею в небі нарахували щонайменше 6 БПЛА. Ось ще один прильот. Карачаїльський МПЗ «Грит», це вже сьомий. Згодом Z-Media зауважили, загорілося нібито через падіння рештків одного зі збитих дронів. Та от мешканці, які фіксували атаку на відео, зізнаються, ППО немає. Пропоную подивитись. Охренеть. Слов'янськ на Кубані, завод горить. Ще один, ще один. Где ПВО? Смотри, вот летит. Вот летит, видно его. Они летят, блин, не с той стороны Украины, а с нашей стороны куда-то летят. Летит где-то. Сука. Вот это сейчас добром едет. Ах. Сейчас как въедет, это огромный летит. За даними оперативного штабу Краснодарського краю РФ, в результаті удару по заводу у Слов'янську на Кубані, ймовірно, загинула одна людина. На цей час пожежу нібито ліквідували. Український воєнкор Андрій Цаплієнко написав у своєму телеграм-каналі таке, цитую, «Враховуючи усі удари з початку 2024 року, це вже 10-й нафтопереробний завод в РФ, який підірвали безпілотники». БПЛА літали уночі не тільки на Кубані. Мер Москви Сергій Собянін повідомив про нібито знищення безпілотників, які летіли на столицю. Цитую. Силами ППО Міноборони в міському окрузі Домодєдово відбито атаку двох безпілотників, які летіли на Москву. На місці падіння уламків, за попередніми даними, руйнувань та постраждалих немає. Кінець цитати. То працювали по Домодєдово? Невже по столичному аеропорту? Над цим же містом, да, летіть? Вон он, ніхуя пролетел. Видно було. Он там где-то. Вон. На відео, які публікують російські пабліки, видно термінал. А ще, що найдивніше, люди просто ходять вулицею в той час, як у небі чути характерні для дронів звуки. Пропоную подивитись. Садись, Ярик. А після вибуху з'являється ще одне відео. Це аеропортом шириться дим від пожежі. Схоже, був рейс БПЛА, так би мовити. Мер Москви Собянін уночі один за одним строчив повідомлення про те, як ППО відпрацьовує по безпілотниках, які атакують Москву. Писав про Раменський і Ступенський округи, звісно, про Домодєдово, що там все добре, ніщо і ніхто не постраждали. А ще про роботу оперативних служб. Їм, звісно, цієї ночі чергування видалося неспокійне. Медики, поліцейські та рятувальники виїжджали на місця падіння уламків БПЛА. Тим часом тільки сьогодні вранці офіційно заявили про ліквідацію пожежі в Самарі на Сизранському НПЗ, який внаслідок атаки дронів почав горіти ще вчора вдосвіта. Вогонь пожежники намагалися загасити впродовж цілої доби. Гляньте, як там палало. Хана в то 6. К2 горить. Про збиття безпілотників силами російського ППО відзвітували губернатори Ярославської та Орловської областей РФ. Кажуть, ані об'єкти інфраструктури, ані люди не постраждали. Загалом росіяни говорять про десятки збитих дронів. Їхня Міноборони повідомляє, нібито у ніч проти неділі вдалося знищити аж 35 БПЛА, які одночасно атакували 8 областей Росії. Цікаво, коли Росія визнає, що критично страждають їхні нафтопереробні заводи? За попередніми даними, зараз атаковано та виведено з ладу 12% НПЗ. Це вже критично? Чи не так? Як ви думаєте? Пишіть ваші припущення у коментарях під цим відео, ставте лайк, обов'язково тисніть на дзвіночок і підписуйтесь на Фабрику Новин. До зустрічі!